Слава Україні! Дякую, що переглядаєте канал «Твій момент». Дякую за підписку, лайк та за те, що ділитеся своїми думками у коментарях. У цьому відео приготуємо дуже смачний, ароматний, ніжний, повітряний медовий рулет із яблучно-грушевим повидлом. Починаємо готувати! У глибоку мисочку розбила 3 яйця та збила їх вінчиком. Насипала 100 грамів цукру, додала 100 грамів меду. Чайну ложечку соди погашаю оцтом 9% та додаю у тісто. Просіяла 250 грамів борошна. Замісила гарне густе тісто. Тим часом духова шафа нагрівається до 200 градусів. Деко заслала пергаментом і виливаю на нього тісто. Рівномірно розподіляємо його по деко та відправляємо у духову шафу випікатися. Корж випікався 10 хвилин. Готовність перевіряємо дерев'яною паличкою. Якщо вона суха, то медовий бісквіт готовий. За допомогою ножа перерізала корж на 2 частинки. Беру яблучно-грушеве повидло і ним змащую верх одного із коржів. На один шар пішло 200 грамів яблучно-грушевого повидла. Як приготувати дуже смачне повидло у домашніх умовах, є у мене рецептик на каналі. Посилання на нього залишу в описі під цим відео. Зможете приготувати самі. Тепер ось так піднімаємо корж і потрібно завертати обома ручками. Це дуже просто та легко. Завернула один корж, до нього під'єднала другий корж. Його я також зараз змащу повидлом. І загорнула у другий корж. Ось у мене виходить такий рулетик. Загортаємо медовий рулет у харчову плівку і залишаємо відпочити у холодильній камері. Пройшло 2 години, рулетик чудово стабілізувався і його можна вже розрізати. Знімаю харчову плівочку і порційно нарізаю. Подивіться лише, який він гарненький. Пористий, повітряний і чудово просочений яблучно-грушевим повидлом. За допомогою сита рулет зверху прикрашаю цукровою пудрою. І зовсім інший вигляд. Правда ж? Подивіться, який гарний вигляд має. Тим більше, що рулет не розпадається, ніде не потріскався, тісто ідеальне. І зауважу, що я його скручувала, коли він був вже холодний. Дехто каже, що коли рулет скручується холодним, то він тріскається. Бачите, це неправда. Тому можете спокійно готувати цей рулет і загортувати його навіть холодним. Дуже смачний, ароматний. Випічка вийшла дуже ніжна та повітряна. Чудове поєднання медового коржа та яблучно-грушевого повидла. Випічка соковита, ароматна, неймовірно смачна. Обов'язково приготуйте цей рецептик. Чудово підійде і до кави, і до чаю. Особливо смакує з молочком. Порадуйте своїх близьких, рідних. Гості теж оцінять. Підписуйтесь, будь ласка, на канал, якщо ви ще не підписалися. Та робіть репости даного відео у соціальній мережі. Або готуйте, знімайте те, що у вас вийшло. І відмічайте мою сторіночку в Instagram. Дякую за повний перегляд. Смачного!